Доброго вечора. В ефірі ЮА Буковина новини. У студії з вами Максим Калінчук. Водію, який вчора у Красноїльську збив 8-річного хлопчика, оголосили підозру. Дитина була за кермом квадроцикла, в який врізався автомобіль, водій якого був нетверезий. Хлопчик помер одразу. На місці, де вчора загинув хлопчик, катаючись на квадроциклі, його взуття та лампадки. Гвідо Латакас живе поруч з місцем, де сталася аварія. Каже, намагався надати першу медичну допомогу, втім дитина померла одразу. Я слышал крики. Потом побежал я и видел, что там машина уже в канал перевернута. И потом там была тоже одна женщина. Она делала массаж сердца, я сделал искусственное дыхание. Но оказалось, что зря мы делали, бо он уже был мертвый. Слідчий управління Нацполіції області Іван Аверкеєв каже, 21-річний водій їхав у напрямку Сторожинця. Дитина на квадроциклі виїхала з прилеглої вулиці. Без посвідчення водія заборонено керувати особами транспортним засобом. Дитина не мала права перебувати за кермом даного транспортного засобу. Водночас результати алкотестера показали, що водій був нетверезий. Водій з місця пригоди не втік, на даний час він затриманий. На даний час проводиться токсикологічна експертиза. Після, коли отримаємо вказані висновки, нас будемо знати, і наскільки він перебував в стані алкогольного сп'яніння. Тіло загиблого хлопчика направили на судово-медичну експертизу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Триває досудове розслідування. Слідчі поки не встановили, чи перевищив водій швидкість. Вікторія Танасійчук, Сергій Льоткін. Новини на Суспільному. У Чернівцях призначили очільника інспекції з паркування. Її очолив Костянтин Романов. Про це нам сказав міський голова Олексій Каспрук. Відповідно до декларації Костянтина Романова, раніше він працював головним спеціалістом відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки у Чернівецькій області. Костянтин Романов показує, як працюватимуть інспектори з паркування. Користуватимуться вони мобільним застосунком. У нього завантажать фото номеру автомобіля та ще декілька знімків для фіксації місцезнаходження. Після цього вводитимуть марку авто та вид правопорушення. На місці зможуть роздрукувати повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності, у якому будуть зазначені розмір штрафу та спосіб його оплати. Є 10-денний термін для добровільної сплати штрафних санкцій. Якщо порушник не сплачує в 10-денний термін, йому надсилається окремим повідомленням, запрошується на розгляд даної постанови. Костянтин Романов працює на посаді начальника інспекції з паркування з 5 вересня. Щоб зрозуміти, чим відрізняться від патрульної поліції, тому що патрульна поліція не може накладати штрафні санкції і впливати на, коли відсутній водій. От. Паркувальна інспекція такі повноваження має. Притягувати до відповідальності власників транспортних засобів без наявності водія в автомобілі. В інспекції працюватимуть 4 людини. Вона підпорядковується управлінню контролю за благоустроєм. Ці люди будуть працювати в квадратах. Поки що, я думаю, коли повністю буде сформований штат, ці люди будуть працювати більше в центрі міста. І наша пропозиція до депутатського корпусу буде затвердження комплексної програми паркування в місті Чернівцях, яка йде зараз в розробці. Коли запрацює інспекція з паркування у Чернівцях, невідомо. Штат інспекторів обиратимуть через конкурс. Наразі водіям, які порушують правила паркування, виписують попередження, каже Костянтин Романов. Поки працівників не набрали, він це робить самостійно. Ілона Захарук, Сергій Третяк. Новини на Суспільному. Проєкт закону про імпічмент президента ухвалили сьогодні парламентарі. У фракції Європейської солідарності це голосування назвали, цитую, «зґвалтуванням парламенту». У голосі сказали, знову цитую, «Верховну Раду переламали через коліно». То яка процедура імпічмента і чому опозиція незадоволена? Дивіться далі. Дякую. За проголосували 245 народних депутатів, усі з фракції «Слуга народу» та один позафракційний. 55 нардепів утрималися, 31 не голосував, проти 73. Серед останніх – Роман Лозинський з «Голосу». Це закон, це збірник, в який війшли окремі норми регламенту, окремі статті Конституції, нічого нового. Зараз, аби президента можна було усунути, потрібно 337 голосів. Щоб змінити Конституцію, права людей чи інші найважливіші норми, потрібно 300 голосів. Погодьтесь, це нонсенс. Документ у сесійній залі розглядали загалом 28 хвилин за спрощеною процедурою. Опозиція вимагала розглянути проєкт за повною, щоб мати змогу подати правки до другого читання. Втім, потім більшість проголосувала за спрощеною.
спрощену процедуру. Регламент же передбачає, що за спрощеною процедурою законопроєкти приймати можна лише тоді, коли ні в кого немає до нього зауважень. У фракції, в партії може бути зелений колір, їх, знаєте, партійний, але не може бути зеленого повністю ставлення до парламенту. Ви зараз порушили дуже грубо регламент. Ви своїм просто волюнтаристським рішенням, голова Верховної Ради і 254 народних депутати, просто перекреслили право іншої частини зали, яка представляє мільйони українців, на наше право подати поправки до цього законопроекту. Якщо ми маємо якісний законопроект, який опрацював в комітет опрацював і врахував ті всі зауваження, які були подані, я вважаю, що є підстави для прийняття його в цілому. Законопроєкт передбачає, що процедуру імпічменту може ініціювати більшість народних депутатів Верховної Ради, а це 226 парламентарів. Далі спеціальна тимчасова слідча комісія має дослідити обставини можливої державної зради або іншого злочину, вчиненого президентом, і підготувати свої висновки та пропозиції. Строк роботи комісії не більше як півроку. Після цього висновки і пропозиції комісії має розглянути парламент. У разі, якщо депутати 300 голосами вирішать звинуватити президента, Верховна Рада має звернутися із поданням до Конституційного та Верховного судів. Конституційний повинен надати свій висновок щодо додержання конституційності процедури розслідування і розгляду справи про усунення президента з поста. Верховний про те, що діяння, в яких звинувачують президента, містять ознаки державної зради або іншого злочину. Якщо висновки Конституційного та Верховного судів засвідчать дотримання вимог Конституції та законів України, депутати знову мають проголосувати. На цей раз остаточно про усунення президента з поста. Потрібно щонайменше 338 голосів. У 111 статті Конституції України процедура імпічменту прописана. Для чого потрібен ще й закон, пояснює юрист Тарас Шевченко. Закон потрібен для того, щоб можна було запустити конституційний механізм. У Конституції написано, одна стаття, де є там 5-6 речень. Тепер є цілий повноцінний закон, який деталізує і пояснює, в який спосіб ці 5 речень мають працювати в реальності. За сьогоднішньою політичною ситуацією зібрати 338 голосів та фактично звільнити президента нереально, вважає політолог Олексій Гарань. Те, що зараз написано в законопроект із запропонованим президентом, це лише піар-форма без жодного змісту. Вона лише повторює те, що вже написано в Конституції. Прес-секретар Володимира Зеленського Юлія Мендель коментувати це відмовилася. Не говорив публічно про голосування і президент. Спікер парламенту за прийнятим законопроєктом, у разі якщо голосів не вистачить, має вибачитися перед президентом від імені депутатів. Президент же у будь-який момент процедури імпічменту може подати у відставку. У такому разі процес імпічменту зупинять. Роксолана Бичай, Дарина Коломієць, В'ячеслав Машковський та Олександр Тимінський. Новини на Суспільному. 20 дітей сплять, обідують та граються в одній кімнаті. У таких умовах зараз працює дитячий садок у селі Долиня Недобоївської об'єднаної територіальної громади. Зараз за гроші з державного бюджету закінчують ремонт додаткових приміщень для садочку. Дві кімнати для 40 дітей. У таких умовах у садочку в Долинянах навчаються протягом останніх 15 років. У 2016-му ці кімнати відремонтували, водночас, щоб облаштувати приміщення другого поверху, зробити окрему ігрову кімнату та їдальню, не вистачило грошей, каже директорка Наталя Амбразевич. У нас в одній кімнаті, у нас є спальня, ігрова, і столова. Нам завжди треба пересунути стіл, щоб принести їм їсти. І для заняття, щоб нам завжди сідати, нам треба постійно теж розсунути стіл, стільчики. Ну, для таких діток це мале приміщення. У нас було приміщення, тільки не було коштів. Тут у нас має бути ігрова кімната, тут у нас санузел. І от там, як ми будемо заходити, буде роздягалка. Завдяки цьому ремонту і завдяки цьому приміщенню ми зможемо розмежувати наші групи. Директорка садочку показує приміщення, які планують завершити до кінця тижня. Тут буде спальня для дітей старшої групи та кімната для ігор. Ремонт роблять за субвенцією, виділену громаді на розвиток інфраструктури. 297 тисяч гривень. Зроблено повністю стіни, повністю підлогу, повністю санузел, придбано, поставлено батарею отоплення, ну, проведено систему опалення другого поверху і бойлер, щоб була тепла водичка. Цьогоріч Недобоївська громада отримала більше 2 мільйонів гривень інфраструктурної субвенції, які спрямувала на ремонт двох шкіл, двох садочків та облаштування ЦНАПу. Алла Подлясна, Назар Шевченко. Новини на Суспільному.
У Чернівцях опалювальний сезон може не розпочатись вчасно. Теплокомуненерго має борг в 42 мільйони гривень через те, що чернівчани не сплачують вчасно за газ. Про це нам сказав директор підприємства Олександр Маленчук. Борг споживачів за отримане тепло минулий рік і попередній минулий опалювальний сезон і попередні періоди складає 42 мільйони 860 тисяч гривень на сьогоднішній день. Ситуація така, яка вона є. Всі наші звернення, всі наші розклеювання по під'їздах, що заплатіть борги, якось воно вирішувалося і було, в принципі, динаміка була ще в серпні динаміка була позитивною. У вересні, я розумію, що пішли діти до школи, витрати пішли у кожної сім'ї, і оплата як така, в принципі, припинилась. Якщо така ситуація сьогодні, я тепер розумію, що підприємство не має можливості придбати електричну енергію для початку опалювального сезону. Міський голова Олексій Каспрук каже, міська рада надасть частину грошей, щоб опалювальний сезон розпочали вчасно. Ми вже виділяли кошти, зараз ще будемо продовжувати шукати резерви в бюджеті, тому що кошти всі розписані, немає вільних коштів. Від чогось може доведеться відмовитися, щоб забезпечити подачу тепла. На Буковині двоє людей прокладали трубопровід через кордон, ймовірно, для приміщення контрабанди. Вчора приблизно опівночі прикордонники відділу Порубне виявили недобудований трубопровід, який пролягав поблизу загороджувального паркану в бік кордону. Довжина комунікації з каналізаційних труб сягала до 10 метрів. Також поблизу прикордонники знайшли матеріали для будівництва трубопроводу. Про це повідомляють у прес-службі Чернівецького прикордонного загону. Вранці затримали двох місцевих жителів Глибоцького району. Ймовірно, чоловіки прокладали трубопровід, щоб потім переміщувати через нього цигарки до Румунії. Одного з затриманих притягнули до адміністративної відповідальності. На цьому випуск завершено. Не примикайте, вже о 19:20 в програмі «Тема дня» йтиме мова про те, чи вирішать проблему паркування у Чернівцях новостворена інспекція. Я з вами не прощаюсь. До зустрічі в ефірі.